забув назвати запис. Смуга перешкод для дітей. Турнікет, транспортування іграшкового ведмедика, який в даному випадку опинився в біді, та прицільне гасіння умовного вогню. Коли вода влучає в ціль, прилад видає звуковий сигнал. Поряд – платформа зі справжнім вогнем та вогнегасниками. Обрали ми нижній БАМ, саме з дитячою локацією, де можна умовно потушити пожежу. Також навчитись користуватись вогнегасником, малювати фарбами. Крім того, батьки, які мають бажання, можуть залишити свій внесок у благодійну акцію та покласти у скриньку кошти на лікування цієї маленької дівчинки Аліси. На локації справжня пожежна техніка, захисне устаткування, прилади пожежогасіння. Хочу стати пожежником, як мої батьки, і я прийшов підтримати їх сьогодні. Я гасив пожежу вогнегасником та спасав ведмежатку від вогня. Працювала локація, де навчають надавати домедичну допомогу. Я інструктор-рятувальник, я волонтер. Я співпрацюю з нашими хлопцями-рятівниками, да, з Миколаївського управління МНС. От. І сьогодні в нас акція, ми хочемо популяризувати серед населення, щоб люди не проходили посторонь чужої біди. Щоб, якщо бачили, що комусь потрібна допомога, щоб вони втручалися. Сестри Віра, Надія та Любов Наумови прийшли боротися з вогнем з занять у гуртку. Ми були на уроках і побачили, що тут якісь конкурси, та вирішили завітати. Проходили полосу препятствий, а також тушили пожар, вогонь. Мені дуже сподобалася полоса препятствий, все дуже сподобалося. Одночасно охочі могли ознайомитись з пожежним устаткуванням, посидіти в машинах, приміряти екіпірування рятувальників. Під банером з фото та реквізитами для допомоги хворій дівчинці поставили дві скриньки для збору грошей. Прийшов з жіною, з дитинком. Прийшов з дружиною та дитиною. Випадково побачили, дівчата запросили, ось вирішили підійти. Ну, звісно, тут кожна копійка важлива. Треба постійно таке організовувати. Миколаїв у нас в цілому місто небайдужих людей, тому я вважаю, що це буде велика користь і вдасться зібрати ті гроші, які необхідні. Паралельно зі збором на акції рятувальники переказували гроші на рахунок батька Аліси, в якої діагностували спінальну м'язову атрофію. Загалом на лікування необхідно близько 2 мільйонів доларів. Сьогодні на акції вдалося зібрати майже 4 тисячі гривень, розповіла Іляна Пацюк. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.